Фракцією КРОП подано на наступну сесію проєкт рішення про внесення змін в територіальний статут міста і, зокрема, в частині зменшення кількості підписів для проведення громадських слухань. Міська влада і команда міського голови боїться діалогу з громадою. І в зв'язку з цим саме така цифра була встановлена 500 підписів, тому що зібрати мешканців, наприклад, з одного будинку або однієї вулиці, де є приватні будинки, це непросто. Але я сподіваюся, що вдасться нам зблизити міського голову і його команду з громадою і зробити цей механізм громадських слухань для громадян доступними.